Доброго вечора, я Володимир Мазур. Це програма «Насправді» в ефірі телеканалу «Сімон». І сьогоднішня наша розмова піде про зміни до Конституції, які були запропоновані президентом Зеленським та дуже швидко, надзвичайно швидко прийняті, принаймні в першому читанні. І, власне, ці зміни сьогодні аналізували у Харкові з таким цікавим підзаголовком, рефреном у стилістиці «Зоряних війн» – «Прихована загроза». В чому полягають ці загрози? Нам сьогодні розповідатиме гість студії, якого я з великим задоволенням представляю. Отже, керівник проєктів громадської організації «Центр UA» Андрій Андрушків. Андрій, доброго вечора. Доброго вечора, дякую за запрошення. В чому полягає загроза? Власне, це ж не перші зміни до Конституції, які вносяться взагалі-то у наш основний закон. Угу. І насправді, якщо вже так чесно, то з моменту прийняття Конституції, яку всі називали паліативом, і всі розуміли, що це компроміс, але довгий час він це всіх влаштовував. Ну, всі, в принципі, розуміли, що там є протиріччя, що там є багато чого змінювати. То, власне, що ж загрожує? Ну, дивіться, давайте от почнемо з компромісу. Автори української конституції, ті, хто голосували в 96-му році, я нагадаю глядачам, що більшість тодішньої Верховної Ради – це були соціалісти і комуністи. І Леонід Данилович Кучма переконував, що нам треба конституція, щоб мати розуміння того, що у нас державний суверенітет, тощо, тощо. І вони туди заклали таку норму, як можливість перебування Чорноморського флоту на території Автономної Республіки Крим. Було-було. Багато з тих, хто голосували за Конституцію в 96-му році, не були депутатами в 2014-му році. Дехто встиг померти. Але закладена тоді норма спрацювала, і з військових частин в Криму вийшли так звані «зелені чоловічки» і здійснили анексію нашої території. От, тому це я до чого так починаю? Тому що Конституція – це такий фундамент і несучі стіни нашої держави, і не може бути компромісу. Не може бути в фундаменті компромісу. Ви не можете робити фундамент цільний, а шматок зробити просто, там, не знаю, з керамзиту, без бетону, без нічого. Просто воно провалиться. От, тому ми, як аналітичний центр, ми подивилися на ті пропозиції, які подав до Верховної Ради Володимир Зеленський. І чому прихована загроза, якщо ви пам'ятаєте, це перша частина другої трилогії «Зоряних воєн», там знаходять джедаї, маленького хлопчика, якого бачить дуже велику силу. І кажуть, що це може бути і на добре, а може бути і на зле. І, очевидно, потім в наступних частинах бачимо, що цей маленький хлопчик стає темним лордом, тому що є багато можливості чинити різне, і, відповідно, можна чинити на добро, а можна чинити на зло. Тому ми там подано президентом Зеленським 7 законопроєктів. Ми бачимо загрози в 3 з них. Це є... Перше, це є можливість надавати право законодавчої ініціативи народу України. Друге, це є позбавлення депутатів мандата за кнопкодавство і за прогули. І третє, це надання права президенту України, можливість створювати регулятори в різних сферах і впливати на Національне антикорупційне бюро, Державне бюро розслідувань. Оце є ті 3 речі, які ми вважаємо загрозливі. Тепер, якщо хочете, по пунктах... Ну, давайте, звісно ж так. Законодавча ініціатива народу. У нас, наскільки я пам'ятаю, народ є основним джерелом влади в Україні. І здійснює цю владу або безпосередньо, або, власне, через відповідні органи та структури. Це все закладено в Конституції, фактично. Я не знаю механізму, який би дозволяв народу безпосередньо створювати якісь законопроекти, але, очевидно, може мова йде про якийсь, ну, не знаю, власне, депутат є представник. Я не скажу, що слуга, але представник. Ну, у нас є проблема. У нас депутати Верховної Ради, вони дуже рідко з'являються на округах своїх у міжвиборчий період. Ну, ні для кого не секрет, познайти депутата на 2-й, 3-й рік каденції на окрузі дуже важко. Друге, партії, особливо парламентські, вони в міжвиборчий період, їхні офіси не працюють. Тобто, знайдіть міжвиборчий період, поспілкуйтеся з представниками партії, це дуже важко.
Я вже мовчу там про районні райцентри чи селища міського типу. Ну, плюс-мінус ще це може бути там в містах-мільйонниках, в облцентрах. І тому між громадянами і владою існує таке провалля. Тому що люди, які отримують повноваження, не хочуть робити свою роботу, не хочуть контактувати з громадянами. Громадяни такі, так, нас не слухають, давайте якось, щоб ми мали можливість впливати. Дайте нам право законодавчої ініціативи. І це така була фішка під час кампанії в Володимира Зеленського і в «Слуги народу». Це було частиною їхньої передвиборчої програми, що от ми дамо можливість народу реалізувати право законодавчої ініціативи. Отож, там є норма, яку пропонує президент Зеленський. Перше, це створити умови, за яких буде обмежено право законодавчої ініціативи тих, хто вже його має. Депутати Верховної Ради, уряд, президент. Які можуть бути тут ризики? Дуже просто. Наприклад, це у нас зараз парламент і президент – це фактично одне й те саме. Але якщо там прийдуть наступні вибори, в президента не буде своєї більшості. Буде 300 депутатів у Верховній Раді, які ухвалять закон позбавити президента права законодавчої ініціативи. Країна, яка воює, ну, вона не може собі дозволити, щоб президент не мав можливості подавати законопроект. А це закладається як норма Конституції. Тобто, воно буде і може бути колись використане. Не обов'язково, що цим скористається Зеленський, чи цим скористається «Слуга народу». Це може скористатися хтось інший. Або депутати ухвалюють там законопроект про те, що обмежити право опозиції подавати законопроекти. Там, наприклад, опозиція має право подавати один законопроект на рік. І це тоді виникає ситуація, коли в парламенті не буде дискусії про державну політику. Люди отримують на виборах владу і роблять, що хочуть. Для того, щоб, вони кажуть, представники «Слуги народу» і Офісу президента кажуть, що цим ми будемо боротися з законодавчим спамом, в нас кожен депутат, він намагається подати чим побільше законопроєктів, це вважається дуже круто. От, для того не треба міняти Конституцію, прийміть зміни до закону, для того, щоб, наприклад, найменша кількість голосів для подання законопроекту, це було 2/3 найменшої фракції. Це там би було десь 15 депутатів. Це би якраз створювало умови для нормальної парламентської роботи. Друге – право законодавчої ініціативи народу. По-перше, не написано, а скільки це буде народу. Тобто це 5 людей, 10, 100 тисяч, 50 тисяч. Нема формулювання. Я перепрошую, а яка, в принципі, різниця? У нас, насправді, якщо подивитися, у нас дуже багато людей, які не є членами парламента, але це освічені, розумні люди, так, спеціалісти в своїй справі і так далі. Я не претендую, скажімо, там, стати в їх лави, але у мене теж стосовно, скажімо, тієї самої сфери медіа, в якій я працюю, є якісь думки, які я міг би подати, як, скажімо, якщо не законопроект, то, принаймні, якусь поправку до законопроекту. Але я цього зробити ніколи не зможу. Ну, чому? Та, наприклад, поправку до законопроекту зазвичай комітетські засідання є відкриті. Ви записуєтеся там на засідання комітету, там вам дадуть слово. Ну, якщо це не якийсь там не лютий максимально керівник, який тобто той, хто керує відповідним комітетом. Ну, тобто, це я ходив на засідання комітету Верховної Ради, і там при потребі завжди можна виступити. Або знайти якогось депутата від влади чи від опозиції, хто цю правку подасть. Тобто, так воно функціонує в усьому світі. А я, наприклад, говорю про. От, коли, наприклад, нам треба оформити спадщину або там якийсь кредит взяти, ми ж не йдемо до сусіда нашого, чи там не питаємося людей, які їдуть разом з нами в електричці, що от давайте поможіть мені оформити спадщину. Ми йдемо до юриста чи до нотаріуса. Ми не маємо певності, що наші сусіди, родичі, дуже компетентні, якщо вони не мають відповідної освіти. Але тут ми ніби впевнені, що народ України компетентний писати законопроект. Ну, це популізм, так, в принципі. І так. Після Брексіту, після багатьох інших речей, намагаються взагалі в світовій демократії трошечки не давати такі серйозні рішення на прямий вплив народу. Бо, якщо, наприклад, є там, хай це буде 50 тисяч, збирається 50 тисяч підписів, законопроект про, я не знаю, там, вшанування пам'яті пана Жиліна загальнонаціональним святом. Подається в Верховну Раду, реєструється.
Все, це законопроект, поданий до Верховної Ради. І його не просто подав якийсь депутат юродивий, його подав багатостраждальний український народ. Починається дискусія. І я, ну, тобто, або там про відміну декомунізації в Харківській області, або ще про якісь речі, там про відміну закону про мову, про автономію Закарпаття. І не обов'язково підписи, наприклад, по Закарпаттю мають збиратися в Закарпатті. Вони можуть зібратися, буде зібрані в Сумській області чи в Одеській. От. І плюс до того, окрім там ідеологічних якихось питань, може бути питання економічні. Умовно кажучи, там пенсіонери будуть за низькі тарифи, зниження пенсійного віку, там високі пенсії, а айтішники будуть за підвищення пенсійного віку, за низькі пенсії, за низькі податки. І це просто, ну, тобто уряд і влада, яка люди, які отримують владу, вони зможуть так: "Ой, ну давайте ви там битися на ножах, от пенсіонери, айтішники. Хто переможе, ми приймемо це рішення, бо будуть подані одночасно два таких законопроекти. А або, наприклад, там, ну, я не знаю, ну, хто у нас має дуже великий доступ до великої кількості людей одночасно? Це олігархи. У них на заводах і фабриках працюють десятки тисяч людей, з родичами це сотні тисяч. Ну, тобто вони зможуть подавати свої законопроекти, маючи в своєму розпорядженні засоби масової інформації, ще депутатські групи в Верховній Раді. Це все дуже буде просто, і це небезпечна історія. Тобто воно існує як формат петицій в розвинених демократіях. Тобто збираються підписи, от так, наприклад, зараз у нас там про визнання Голодомору геноцидом Бундестаг розглядає. Так. Тобто підписи зібрали, але далі все одно відбуваються слухання, щоб далі рухалося це питання. І це лише такий, знаєте, вершина айсберга. Бо реальність, якщо говорити там про офіс президента діючий, в нього є розділ петиції на сайті президента. Так. За час Зеленського три петиції точно набирали 25 тисяч. За відставку, здається, і проти відставки. За відставку так. Андрія Богдана з посади керівника адміністрації президента, за відставку Арсена Авакова і за те, щоб залишити на посаді Уляну Супрун. Ви результати цих петицій знаєте, так? Андрій Богдан працює, Арсен Аваков працює, Уляна Супрун не працює. Тобто була можливість почути голос народу, і ніхто не збирався чути. Тобто інструментів і так зараз достатньо. Тому не треба вносити зміни в Конституцію, якими можуть користуватися люди в власних інтересах, маю на увазі там олігархи або якісь недоброчесні українські політики, або тим більше, ну, наш прямий ворог Російська Федерація. Давайте до другого пункту. І я тут думаю, що у вас буде умовно там по той бік екрана дуже багато опонентів. Якщо ви проти, 3%. Ну слухайте, ну дійсно вони прогулюють, вони кнопкодавлять. Так. І я вже не кажу про інші речі, які останнім часом кояться в сесійній залі. Щось з цим все одно треба робити. Так. Я не знаю, що, я не знаю, чи це слід вирішувати на рівні Конституції, але ну тут принаймні якісь дієві кроки. Ну, дивіться, так. Тобто, особливо люди, які працюють там на заводах, фабриках, на виробництві, вони знають, що якщо зміна починається о 8 ранку, то треба бути на роботі о 8 ранку. І для них є незрозумілим новина. На вечірньому засіданні Верховної Ради було 150 депутатів. Типу, як у нас 400 їх там скільки, 28, ну, тобто 450 зараз, ну, так, трошки менше їх. Так. А де решта? Не ходять на роботу, чому з ними нічого не відбувається? В п'ятницю нікого немає. В п'ятницю, якщо б ви були депутатом Верховної Ради, то в п'ятницю не приймають рішень. І теж не зрозуміло, чому? У нас все так класно, така ситуація класна, що можна не приймати рішення, нічого не робити. Ні, ну то там заслуховується звернення. Ну теж. Їх зачитують на камеру. Тобто це і так, якщо б ви були депутатом Верховної Ради, ви б в п'ятницю на засідання ходили дуже рідко, бо там не потрібно бути. Але я говорю, наприклад, про дні голосувань. Четверги, вівторки, середа там до обіду. От. І в людей виникає питання, чому прогульщиків не карають? Бо чому вони влада, чому вони отримують зарплату? Велику зарплату. Ну, в порівнянні з мінімалкою, це велика зарплата. Плюс-мінус. І пропонується, щоб суд позбавляв повноважень за прогули без поважних причин. Що таке поважна причина? Це, наприклад, довідка про хворобу.
Я не знаю, як в Харківському метро, я давно в ньому не їздив, але в Київському метро дуже багато зустрічаю оголошень. Довідка для здачі на права 300 гривень. Якщо вірити інформації про те, що за прогул недавнього фінансового комітету платили 30-50 тисяч доларів, а довідка коштує 300 гривень, то очевидно, що простіше купити довідку. А за 500 гривень вам гнійну ангіну напишуть. Ні, ну слухайте, так не можна ж теж. Це така формальна абсолютно у нас логіка. Тому давайте, всі знають, що за депутатство платили і за, там, я не знаю, умовні 3 мільйони доларів можна було зайти там, по мажоритарці. То давайте відмінимо вибори, бо всі ж ми очевидно знаємо, що можна за 3 мільйони купити собі місце. Так. Навіщо тоді ця вся демократія, ця вся бутафорія? Окей, тому пропонується, щоб суд позбавляв. Хто судився в українському суді, слідкував за діяльністю судів, знає, що суди можна затягувати роками. Тобто, ти поки що суд тебе не визнав винним, ходиш на роботу, голосуєш, кнопкодавиш, робиш, що хочеш. Поки суд через рік, два, п'ять, скаже, знімає тебе. Винен, судити будуть тільки депутата конкретного скликання. Через 5 років немає причини злочину. Судитися. Але можна через суд поновити себе на посаді у нас ще. Я не знаю, як з депутатом. Тому це все дуже хороша історія, але рішення знаходиться в іншій площині. І рішення це опрацьоване в розвинених демократіях, воно називається «Голосуємо більшістю від тих, хто прийшли». Прийшло 300 депутатів в зал, значить рішення приймається 151 голосом. Якщо коаліція не приходить на роботу, рішення приймає опозиція, а коаліційний уряд їх впроваджує. Не ходиш на роботу, не маєш влади. Крапка, кінець, дуже просто. Не треба... Тоді сенс парламентської більшості і всього іншого. Так, сенс в тому, що вони домовляються про програму діяльності уряду, про коаліційну угоду, і потім ходять на роботу. В розвинених демократіях парламент, це суть діяльності парламенту, це прем'єр-міністр дискутує з лідером опозиції з приводу пенсійної реформи або з приводу інфраструктурних якихось проєктів. Оце ключова історія в демократіях. Нам же пропонують, щоб за кожне кнопкодавство і за кожен прогул в нас відбувалося чергове шоу. Суди, будуть депутати там вмлівати, їх будуть на носилках виносити, заносити. Ми це будемо дивитися нон-стоп 24 години на 7. Шановні, рішення, от збоку воно лежить. Голосуємо більшістю від тих, хто прийшли. І, відповідно, така сама історія з кнопкодавством. Рішення ж уже є, сенсорна кнопка. Сенсорна кнопка. Вмонтована в робоче місце кожного депутата. Впроваджуйте її змінами до регламенту. І все, і нема кнопкодавства. Неможливо кнопкодавити. Замість того, щоб карати, треба унеможливити. Замість того, щоб карати малу дитину, що вона там їсть шоколадки в недозволений час, напевно, треба заховати їх на шафу або в якесь місце, щоб дитина не знала, що вони є. Тобто унеможливлюємо порушення замість того, щоб карати. І все. От проблема і закінчилася. І громадяни будуть розуміти, все, вони не можуть цього робити. Тобто це знов таки якийсь популістичний акт? Бо 93% громадян підтримують покарання для депутатів, які чинять ось ці проступки. Разом з тим, нащо карати? Це ж ви їх вибрали, ви їм делегували повноваження. Давайте ми зробимо так, щоб вони просто працювали, щоб у них не було причини виляти хвостом. Взагалі ця історія з вибрали працювати і так далі, вона цього разу буде дуже цікава, просто подивитися, скільки з тих, хто голосували щиро і чесно за своїх представників, за 5 років будуть так само чесно і щиро казати, що класно вони працювали. У нас лишається кілька хвилин. Давайте. Є ще третій пункт. Третій. Тут я, в принципі, поділяю. Президент набуває право так створювати нові регуляторні органи напряму. І впливати на свої структури. І впливати, так, зокрема, на НАБУ, якщо на я не помиляюся. Так? Тобто, дивіться, це Віктор Федорович Янукович, якщо він дивиться українські новини, в момент, коли були подані ці пропозиції до Верховної Ради, він, напевно, сидить такий, а що так можна було?
Ну, тобто, так просто. Тому що там є казус певний, нормативний. Коли приймали закон про НАБУ, на прохання, на вимогу президента Порошенка вписали, що він створює, призначає голову, там після комісії, все-все-все. І так само з нацрегулятором ринку енергетики трапилося. Але у нас недавно було рішення Конституційного суду, який сказав, що президент діяв незаконно, призначаючи своїх членів в регулятор. Крапка. Значить, така сама історія буде з НАБУ. Якщо набереться там на подання в Конституційний суд достатньої кількості підписів депутатів. Тому вирішили виправити це заднім числом, дати повноваження ці президенту. Але ми не знаємо, і кажуть, ну цей президент не хоче впливати, він просто хоче все це узаконити. Добре. А хто буде після нього президентом? Ну, хтось знає? Ну, у нас після Віктора Андрійовича Ющенка, який був добрий всім, от, був Віктор Федорович Янукович. От, і може бути все, що хочете. Тому краще не давати додаткових повноважень. Один прийняти в перехідних положеннях, що президент одноразово призначає, тобто легалізувати те, що було в майбутньому. А далі в рівних частинах в конкурсну комісію мають там парламент, президент, уряд. А і загалом НАБУ і ДБР, вони мають бути в вертикалі кримінальної юстиції. Тобто це відповідальність парламенту, відповідальність уряду. Та сама історія з нацрегуляторами. Нацрегулятори, їх ну, не можна давати одноосібно, щоб людина фактично вибудовувала собі кабмін паралельний. Тому що можуть бути нацрегулятори журналістської діяльності. Запросто, чесно кажучи. Ну, і цензура тоді буде працювати дуже навіть добре. Знов таки, за підтримки цілковити народу. У нас лишається одна хвилина, і найбільш цікаве, як на мене, питання. Це все обговорюється зараз в експертному середовищі, з журналістами, з медіа і так далі. Але ми розуміємо, що, в принципі, народ у нас не має на це впливу. Ми обрали, кого обрали, у них зараз вся влада. То навіщо, в принципі, ми зараз про це говоримо, коли там приймуть те рішення, яке вони або вже прийняли, або ось-ось... Депутати Верховної Ради і президент Зеленський говорять про те, що вони дуже лайкозалежні люди. Якщо їм написати в Фейсбук, в коментарях, вони на це все реагують. Тобто кожен громадянин може до свого депутата, ми знаємо всіх їхні профайли в соціальних мережах, написати, шановні, придивіться уважніше до змін до Конституції, в них є отакі-такі ризики. На сайті громадської організації «Центр.UA» можна скачати аналітичну статтю, переслати їм. І, тобто, почати ці всі речі обговорювати між собою. Як тільки ми почнемо про це говорити в курілках і десь там, в кулінічах, коли йдемо пити каву, то на це буде реагувати влада. Ось це і є суть нашої роботи. Ми вчора були в Дніпрі, завтра будемо в Полтаві, наступного тижня в Луцьк, Рівне і інші міста. Ми просто хочемо, щоб про цю тему суспільство почало говорити, бо воно це не обов'язково матиме прямий наслідок завтра, але це так само, знаєте, як кинути змію під колиску своєї дитини. Вона не обов'язково заповзе в першу секунду, але колись може вкусити. Ну, власне, з того, з чого ми починали, компроміс з Кримом, так. Коли тоді з Чорноморським флотом, коли тоді він здавався очевидним, класним і прекрасним, він 18 здетонував, років. Так, так, так. Тобто слід передбачати. Я вам дуже дякую за те, що сьогодні були у нашому гості. І вам дякую за запрошення. І дякую, що дивилися нас сьогодні. На цьому, на жаль, все. Щасти вам і до побачення.